Доброго вечора. У нашій студії гість – сільський голова Старого Лисця Анатолій Лушак. Я вас вітаю, пане Анатолію, у студії телебачення Тисмениця. Добрий вечір, шановні жителі Тисменщини. Ви в нас не перше в студії, і я вас сьогодні запросила для розмови такої конкретної, тому що зараз дуже багато говориться про реформування, про злиття громад. І як наша Україна вступить в цю реформу, ми ще не знаємо, але досвід Європи вже в цьому є. Ви нещодавно, як переможець, як представник цієї сільської своєї громади, їхали за кордон, їхали у Болгарію та Молдовію, для того, щоб побачити, як там живуть громади за цим принципом місцевого самоврядування. Адже ваша громада вже неодноразово стає переможцем різних таких європейських конкурсів, і у 2013 році ви знову стали переможцем, і знаєте, тепер знову ви пишете багато проєктів, тобто ви вже давно, ваше таке малесеньке селище живе по такому європейському принципу. Тобто не чекайте милостині від держави та від влади, а щось пробуйте самі робити. Ну, я вас так похвалила, тому що неодноразово бувала в Старому Лисі, бачила, як ви там працюєте і як живуть там люди. Отже, який був маршрут? Болгарія та Молдовія. Тобто не їхали на відпочинок в Болгарію? Ні, це не відпочинкова була поїздка. Я щиро дякую за дуже багато таку чисельну похвалу, хоча, в принципі, Старий Лисець живе, як і будь-яка громада, своїми проблемами, своїми робочими питаннями. Так, нам вдалося десь виграти, бути активними сьогодні, завдячуючи дружності, єдності громади, активу села, громадськості села. Вдалося десь, наприклад, бути учасниками більше 5 виграшних проєктів всеукраїнських. Так, зрозуміло, що сьогодні ситуація така, що ми не всі змогли зреалізувати з різних причин, з політичних причин, і з військових, і байдужості наших, наприклад, тих представників нашої місцевої влади теж, що ми не змогли зреалізувати те, що важливе. Але, на жаль, ми стараємося, працюємо і стараємося далі зреалізувати. В рамках цих проєктів ми, коли зреалізували ці проєкти, був ще оголошений один проєкт «Раду Європи на кращі практики України» в різних номінаціях. І Старолисецька громада у 2013 році стала переможцем Ради Європи в конкурсі енергоефективних заходів. Ми показали свою модель економії, якою ми йшли вже, наприклад, це не тільки 13-й рік, а ми йшли з 10-го року і показали модель, що можна, оказується, жити без російського, будемо називати, газу. Ми фактично маємо ресурси і своїми проєктами, які енергоефективна громада в всеукраїнському конкурсі, він мав з чисельності в бальному відношенню перше місце в Україні, місцеві ресурси, запорука енергетичної безпеки держави, механізм застосування альтернативних джерел – це переможці, це ці конкурси, які повигравали в всеукраїнському конкурсі. А потім ми подалися на Раду Європи і показали ці заходи, що в нас проводяться, і Рада Європи визнала краще село України у 2013 році в напрямках, в заходах енергоефективності. Ну, то я вас не даремно хвалила, це підтверджується і європейськими стандартами. Так, ми вже сьогодні можемо сказати, що ми європейські, адже Рада Європи вже в Старий Лисець, в Раді Європи, як, по крайній мірі, вже на тому сайті, де зайти на сайт, це вже свідчення те, що кращі практики України. І ми приїхали щойно з Болгарії і Молдовії, я забігаю, можливо, наперед. Такий семінар в рамках кращих практик України, вже практичний, 24-25 буде саме на Старолисецькій базі. Рада Європи буде проводити в Старому Листі, так що я, пані Надію, вас запрошую. Я думаю, що ми будемо, тут буде розширений цей практичний семінар, адже будуть запрошені призери, ті, хто зайняв друге, третє місце в Раді Європи по енергоефективності, і приїдуть з цілої країни переможці. І не тільки, я кажу, перше-друге місце, а приїдуть і друге, і третє місця. В нас зараз, в нашій області, є унікальна громада села Рошнів Косівського району, яка показала свою модель енергоефективності, буде представлена презентація. Місто Івано-Франківськ у 2014 році теж являвся, друге місце займав Раді Європи по енергоефективності. І цей якраз семінар відбудеться, якраз йде робоча група по проведенню. Ну, перший день приймає Старий Лисець, на базі якраз Старого Лисця буде прийнята така модель.
По нашій моделі, я зразу забігаю, щоб ви запитання задавали, нічого страшного ми не зробили, ми просто коли бачили, що коли добрий газда газдує, хазяйнує, от я маю таку заходи, табличку по енергоефективності, і ми коли в 10-му році чи в 9-му починали, мали свій бюджет, загальний бюджет, і коли починали витрачати кошти на газ, і ми бачили, що відсоток постійно зростав. Газ від бюджету було 6,7%. Потім тенденція почалася до росту. В 10-му році вже 7,9, вже 8. У 11-му 8,9 до бюджету. І ми почали, зрозуміло, що потрібно щось робити. А що робити? Просто газдувати. Ну не можна було так сьогодні, коли під ногами валяється гілля, помиляється дрова, коли наші якби предки встали, і вони би нас не знають, що зробили, коли вони розкорчовували ліси, а ми їх заліснили. Або переводимо категорію лісу, або потрібно місцеве самоврядування штрафувати за нераціональне, за засмічення сільськогосподарських угідь, придорожних смуг, кладовищ, меліоративних каналів. Це ж ліси позаростали. Так, ми були в вашому в старому листі і бачили, як ваша місцева служба викорчовує дерева, ріже ці дерева. Ну, десь почистимо. Ми кажемо, що ми не викорчуємо, ми чистимо те, що старі не, дерева, те, що не потрібно. Але давайте вернемося все ж таки, пане Миколі. І я завершу вже, пані. І ми вертаємося. І тут якраз ми, якщо брати по цифрах 45 тисяч кубів газу з 10-му році ми витратили, то сьогодні економія бюджету, а вже у 13-му році, 14-му, у нас виходить 1000 кубів. Це, якщо по цих цінах, по 8 гривень, по 7 гривень, 8 гривень – це 360 тисяч, тільки будинок культури, сільська рада, і навіть школи немає. Сільська рада, будинок культури і садочок. І якщо брати сьогодні 11 гривень, це буде півмільйона економії тільки по одній бюджетній ну, Європа вам недаремно дала таке місце, розумієте, визнала вас переможцем, тому що просто так Європі гроші не дають, це вам не наші чиновники, які можуть за хабаря вам приписати будь-яке місце. Давайте вернемося за те. Болгарія, по яких містах ви були і що ви там бачили, як там діє місцеве самоврядування? Адже зараз всі говорять про реформу, йде реформування. Хтось її хоче, хтось її не хоче, не знаємо, як це робити. Зате є вже стандарти, є готові вже приклади, як це можна робити. Хоча більшість чиновників і більшість таких знавців реформування кажуть, що знову наша ця реформа може бути в нас в Україні перекручена, знову можуть бути якісь такі перехилення. Чи можемо ми впровадити те, що ви бачили там в Болгарії і Молдовії навіть? Не те, що можемо. Ми зобов'язані це робити. Ми зобов'язані першочергово любити свою батьківщину і робити все для того, і маленьку батьківщину, цілу батьківщину, ми зробити повинні те вчинками, діями, а не бездіяльністю, для того, щоб ми сьогодні робили, щоб ми мали поступки вперед, щоб ми мали кроки якісь до кроку вперед. От що вас вражало в Болгарії? Я щиро радий цій поїздці, що Рада Європи вибрала саме кращі практики України, і це делегація досить, ну, будемо розрахувати сильні члени делегації, 28 чоловік їхало, всі переможці конкурсу Ради Європи за всі 12-14 роки. І це тільки спілкування між собою, це ті люди, які актив України, які знають, як реалізація проєктів, як вони це робили, тому що це за напрямки діяльності. Ви знаєте, це дуже великий досвід спілкування тільки з цими людьми, тому що от сьогодні ми крутимося в своєму соці, ми нікуди не виїжджаємо. Коли сьогодні поспілкувався з Полтавщиною, як той регіон, як Сумщина, як вирішують певні напрямки, ви знаєте, очі відкрилися в багатьох напрямках. І сьогодні ми коли поїхали, от зараз поїхали ми в Болгарію, я щиро кішуся, що цей якраз досвід вдався мені особисто перейняти. Я колись бував у Польщі і бачив, мав такий семінар теж по Польщі, і мені дуже приємно є порівняти сьогодні і Польщу, і Україну, і Молдавію сьогодні. І, ну, зрозуміло, нам потрібно робити свою модель, нам потрібно пройти своїм шляхом. Але досвід Болгарії, він є досить такий унікальний, адже там немає місцевого самоврядування ступеневого. Там один рівень місцевого самоврядування – мерія, і мерія, наприклад, Тисмиця і декілька сіл. Може бути до 10, до 20, до 30, до 50 і може бути і більше 100 тисяч мерія. Таких мерів є 265 по Болгарії. І що получається? Получається те, що сьогодні немає тої ступеневої, як у нас, наприклад, районної ради,
обласної ради. Ну давайте, я представник саме нижчої ланки сільського голови. І ви сьогодні сидите всі, от ми всі громадяни, ну задаємося запитання, до кого ми йдемо, до, коли стається проблема. Сьогодні сталася проблема, йдемо до місцевої влади. Рівня, сільського, селищного, районного, не районного, сільського, селищного, міського голови. Ми йдемо сьогодні за проблемою, а він сьогодні не спроможний вирішити. Тому що в нас зробили, підняли. Так, в нас пройшли. Він ні фінансово, ні юридично. У нас вийшла децентралізація. У нас вийшла децентралізація. Якщо звітувати перед рівнем України, перед Європою, ми кажемо, ми маємо децентралізацію. Так. Але ми децентралізацію провели на другий, на обласну, на рівень обласної ради і районної ради. Тому що фінанси забрали з нижніх ланок і прийшли в районну раду і в обласну раду. І виходить, що ми маємо, але на наявності там сильні країни, ті держави сильні і заможні, коли все повнота влади передається на місцях. Для чого? Невже чиновник вверху на будь-якому рівні знає, що потрібно будь-якому селі? Ні. І мудрі держави, такі, наприклад, сьогодні, як Австрія, Італія, Швеція, вони передали 80% всіх повноважень на місцях. От тому-то всі повноваження і вирішуються на місці. І від школи, від садочка, від медицини. І це дуже, знаєте, цей досвід, який потрібно залучати. Щодо Болгарії, то сьогодні багато там чого є дуже мудрого, але, знаєте, десь щирою задістю я завидую болгарам. Я як голова асоціації сільських та селищних рад, десь і коли були в делегації в нас представники з виконавчої дирекції асоціації сільських рад України, районних рад були представництво України, міських рад, то ми з дивованістю бачимо, який моноліт асоціації і як асоціація відстоює місцеве самоврядування. Всі мери 100% входять в асоціацію. Без поділу, без асоціації втручання правильного не відбувається розподілу бюджету, точніше, надання субвенцій тим меріям, яким недостатньо. Так, вони збирають свої кошти, але надання субвенцій десь в певних повноваженнях, десь на якійсь галузі все одно додається. В якійсь мірі, ну, будемо зараз в дальнішому говорити, але і асоціація працює декілька років, вона і відстоює на рівні держави. Зрозуміло, Болгарія не Україна, це не та кількість, не те, але те, що сьогодні своєю асоціацією вони показали таку спроможність на рівні Європи, і вони сьогодні мають свою базу, вони мають свою матеріальну базу. Все навчання проводить асоціація якраз місцевого самоврядування, курси підвищення кваліфікації і допомога в реалізації тих проєктів європейських, які сьогодні заходять. Їх треба забрати. Власне, але є якесь державне втручання, якийсь внесок держави? Болгарії є, і велике. Uh-huh. Я ж назвав ті країни, які вже місцеве самоврядування на висоті, де відбулася децентралізація, де 80% віддали повністю повноваження. Болгарія, як і наша країна, вона не є багата досить країна. Так, є втручання і центральної влади. Але більшості віддано сьогодні на повноваження на місцях. І скільки вже Болгарія живе по такому принципу, коли пройшла в них реформа? Чи швидко в них це пройшло? Ні, швидко в них нічого не бувало. І коли ми були в Болгарії, були в Молдавії, єдине було всіх представників, хто перед нами виступав, тому що був семінари щоденні, плідна робота. Хто би перед нами не виступав, від голови асоціації місцевого самоврядування, пані Кінга, така бойова, ну, така жіночка, асоціація існує у них там 20 чимось років. Вона має свою базу, вона має свої кошти, але вона не залежить від політичної партії і від якихось. Вони заробляють кошти на проєктах, на реалізації всеукраїнських проєктів і на навчаннях. І якраз за рахунок цього вони є незалежні. І всі просили. Ми вас просимо, українці, ми вас просимо не розочаровуватися в боротьбі за незалежність місцевого самоврядування. Хто би не виступав, міністр регіонального розвитку виступав в Болгарії. Ми вас просимо. Ми розуміємо, що це важко, владу ніхто не віддасть. І у нас було важко. І всюди, і кожна країна, ми важко до цього йшли.
А молдавани взагалі вразили, завершилася наша поїздка Молдавією, де якраз по цьому боротьбі за цю децентралізацію, то вони, асоціація, виконавча дирекція асоціації, зустріли досить приємно, гарно. І коли вони задали знову ж запитання, не запитання, знову ж, ми вас просимо, не переставайте боротися за місцеве самоврядування. Ніхто вам не віддадуть, влада не віддасть. Ми завжди, і наша асоціація були здивовані, коли ми завжди просимо до влади, біжимо, а дайте нам, а дайте. І сьогодні перетворили асоціації під ручні асоціації кожних політичних партій. Якась угодна, якась неугодна. Асоціація районних рад сьогодні на висоті, тому що вона поповнилася в бюджет за рахунок сіл. А ми сьогодні з мого села, наприклад, по місцю реєстрації було б жителя, так? Півмільйона в мене місто забирає в місяць. А в місто вилучає держава. І от це незбалансованість бюджетна. Така ланцюгова реакція йде. І це незбалансованість терплять люди. І саме основне, те, що ми маємо станом на теперішній час, це те єдине ще село, яке збереглося, Ізюминка. Ну, напевне, ми вже маємо багато гріхів, що ми багато втратили тих сіл, які багато знищуються ще. Але надіємося на те, що вже, вроді би, обіцяють нам, вже децентралізація, вже завтра, вже покращення. Багато говорилося про реформування, тільки оцей рік вже почалося конкретно щось вже робитися, вже принаймні говориться вже на рівні в нашої держави, вже навіть в нас на рівні району ми говоримо. Але як воно буде в нас проштовхуватися, ми це не знаємо, тому що дійсно різні така і політична ситуація, і фінансова ситуація в державі. Ну дивіться, Молдовія така невеличка держава. Розумієте, як там поставлено ця робота? Як там, яке воно самоврядування? Адже Болгарія, можливо, трошки від нас відмінна, а Молдовія, як Україна, вийшла із того радянського спільного котла, і як їм вдалося подолати всі ці бар'єри? Молдавани зустріли нас як братів, і щиросердечно нам відкривали всі карти по боротьбі за місцеве самоврядування, і в них вже асоціація стоїть на ногах. Сьогодні до асоціації місцевого самоврядування прислухаються всі буквально і сідають, знаходять компроміс, а не крики, не сварки. І їх слухають. І на сьогоднішній день у Молдавії добилася результату, що село фінансується напряму з державного бюджету. Обминаючи будь-які. Давайте влади, до мене. Формула розрахунку є на мого жителя. Де ця формула, коли прийшло на область, на район, і поділили направо, наліво. Я не буду казати, як поділили, але поділили, депутати підняли руку і... Ну так, хтось має симпатію, дає тому більше, хтось антипатію більше. По симпатії. Принцип такий ділення. Як є церкви в селі, так є церкви в районній раді. Так. Аналогічна ситуація. Це цілком відома ситуація. Так, вона... Так, і досвід Молдавії, коли не могли добитися до того, щоб не дослухалася їх центральна влада, то тоді 60 голів Молдавії зібралися і поїхали в Страсбург. В Страсбургу є штаб-квартира, яка відповідає за громадські організації місцевого самоврядування. І поскаржилися місцевому самоврядуванню, штаб-квартирі, і оказується, це досить дієве, де сьогодні ми вже українці, українська делегація задумалася, що, оказується, не потрібно йти просити, стукати ту стіну. І вони нам відкрито говорять, що ніхто вас не послухає, ніхто вам добровільно гроші не віддасть, не віддадуть, вас забрали бюджет, не віддасть вам місто, не віддасть вам район, потрібно боротися за це. І ми тоді, коли поставили першу вимогу в Страсбурзі, поставили першу вимогу про те, обов'язково пряме фінансування сільських рад. І коли, ми питаємо, невже це дієве? А як же? А коли уряд просив безвізовий режим, то перше питання поставили, не дамо безвізу режиму, якщо не буде прямого фінансування. Пряма залежність. І уряд пішов на уступки. І сьогодні Молдавія все, стартанула вже. Вона вже не оглядується. Ми так, знаєте, туди йдемо, туди вертаємося. І десь, дивлячись на ці держави, ну так, там Болгарія бідненька держава. Я не бачив за цілий тиждень ні одного джипа, аби їздив. Не було там, розумієте? І ті будиночки, але ми бачимо тенденцію до розвитку. Румунія, до чого румуни піднялися зараз? Ми знаємо, які румуни були раніше, декілька років. До чого пішла тенденція, приїхали цілу Румунію? До чого пішло покращення повністю, видно, і охайно, чистесенько, благоустрій, дороги. Про те, що, я розумію, можливо, Європейський Союз дороги побудував, але оці чистоту, вже, значить, в них проявляється, є ще, є десь якийсь стихійний смітник, який є, бо, знаєте, очі кидається все. Але видно, що держава дбає про
про фермера, про дрібного підприємця, що дотація, значить, дається. Ні один клапточок землі не пустує. Навіть склони по Румунії випасаються вівцями. Вівці, кози, оці склони, де не може техніка пройти, воно все випасається. І тому туди, знаєте, я в натхненню від болгарів, від тих, як ми проїхали 10 міст, у нас в кожному місті була презентація мерії, на рівні мера, на рівні посла, були теж на рівні посла, представник посла по економіці був присутній з нами 3 дні, які дійсно можна було, тому що особисто моя мета, я як голову територіальної громади, не просто поїхати, їх взяти, черпанути якомога більше. Перше питання, для нас всіх громад так потрібно, цілої України. Ми маємо сьогодні йти на європейські проекти. Для того, щоб ми прийшли в європейські проекти, ми маємо мати партнера, нам повинен партнер сказати, що оце от така громада порядна, вона спроможна, і от має там бути кредит довіри, кредит оцього до громад. І сьогодні без оцього єднання, і ми, в принципі, і з послом ми переговорили, і обговорили про те, що Болгарія хоче мати співпрацю з Україною на рамках територіальних громад по співпрацю, в рамках економічних блоків, десь обговорили з заступником, людину, яка в посольстві курирує економіку, оказується, і навіть ми, я особисто навіть, а чому, каже, якщо б я своєму підприємцю десь старого листя, який сьогодні ще живе, не допоміг, наприклад, щоб він вийшов на європейські терени. І тому то це дуже, знаєте, десь так, для мене особисто. Я бачу, ви так захоплено говорите про свою закордонну поїздку, але незабаром ви будете приймати в себе гостей. Треба чимось похвалитися. І я знаю, що ви маєте чим похвалитися. Що будете показувати гостям? Я надто хвалитися не маю чим, аж тому що ми вже звикли, люди вже дозвикли режиму. У нас вроді би село, дякувати Богу, живе. Є менш-більш інфраструктура розвинута. Перечисліть все те, що ви маєте своє, яке роками у вас тримається, де ви створили самі на чолі своєю громадою, тобто без сторонньої якоїсь допомоги. Наприклад, я знаю, це ваша газета. Ніхто практично в районі так довго не має власної газети, як ваше село. Навіть Тисманець, яка трошки більш потужніше місто, видавалася газета, здається, можливо, навіть і не рік, і то вона не розповсюджувалася серед людей, бо мені рідко коли попадався примірник газети, а ваша газета вже кільканадцять років виходить. Пані Надію, у нас виходить вона, але є і теж, знаєте, свої проблеми. Я тішуся, що, наприклад, не тільки моя, а одному моєму селі, ми маємо наш район весь хвалити. Коли я цю газету роздав нашим практикам кращим по Україні, повірте, всі в захваті, і коли я хвалю район і кажу, що, шановні, у нас 15 сіл спромоглися випускати таку газету. Як, у вас такий передовий район? Так, кажу, у нас такий передовий район. Хтось частіше, хтось менше, але воно є, в нашому районі є. Це не тільки Старолисець, це є Чорнолісці, та є багато сіл, які сьогодні спромоглися. Ми акцентували на те, що у вас найдовше. Ви самі перші почали видавати газету, і ви не припиняли. Так. У вас гарна газета є. Ви маєте свою пожежну команду, теж будете показувати. Ні, ми будемо все показувати, всю інфраструктуру, яка є. На сьогоднішній день є і проблеми, адже та дорога, яка не відповідає взагалі ніяким параметрам, стандартам. Ми раділи, що ми маємо свою бочку, ямковий ремонт робили всі роки. Задурно тепер вже смоли немає де. Десь болюче де взяти, і болюче питання. Не знаю, як ми підготуємо інфраструктуру, тому що зрозуміло, прийняти, знаєте, як любе день народження робить людина, ти робить порядок. Настільки мені вдасться, вроді би просив, поки обласне начальство облавтодору йде поки сприяння щодо того, щоб ми хоч навели з дорогою порядок. А так, в принципі, те, що працює. У вас прекрасний стадіон є. Ми йдемо до Європи, ми йдемо до європейських стандартів. Нам би хотілося ще краще жити. Бо, до речі, навіть 2 стадіони, бо у вас є і штучним покриттям. У нас є штучним покриттям, у нас є і стадіон, який фактично має ще перспективу, тому що надіємося, що ми його добудуємо. Роздягалки повністю він до половини. У вас гарний сільський клуб, який ви власними місцевими силами зробили. У нас чудова культура, я маю чим похвалитися. Ми як робили розколяду, то 180 учасників художньої самодіяльності, сільських жителів прийняли участь. І повірте, рівень виріс. На жаль, ми зробили децентралізацію навіть. Будемо говорити, ми віддали будинок культури сьогодні на баланс в районному будинку культури.
Скажіть, будь ласка, буде далі розвиватися ця така децентралізація, якщо один, що невже Леся Миколаївна з поваги до неї зможе об'їхати, каже, слово, подивіться, що в неї робиться? Ну, я розумію, що професіонали є професіонали. Та ні, поки ми створили 180 чоловік прийняли участь. Якщо б ми це не тиснули без державних коштів, без допомоги, і я рішуся тим, що рівень одягу, сценічного одягу, що рівень виріс, що люди сьогодні тягнуться до тої вершини, і в мене вже є плеяда десь там співаків таких дітей, які вже сьогодні переможці конкурсу. Де я пам'ятаю перші заходи, що не було, ну, кликли чужих співаків. Сьогодні навіть от зараз приїдуть в гості, це ми зрозуміло, що зробимо блочок музичного вітання для того, щоб, наприклад, було не і традиційні якісь історичні пісні. З річкою як ви впорядкували? Знаєте, теж у вас були проблеми, ви своїми силами там пробували щось робити. Я думаю, що я думаю, що ця тема, у нас є багато болючих питань, зараз пробуємо розчищення річки, є питання будівництва дам, є питання будівництва, виграли проект ДЕСПРО по водопостачанню, але все це впирається сьогодні в нашу от так звану сьогодні децентралізацію. Є будь-яка громада на нинішній день, яка, ну от ми маємо 44 сільські ради. Якщо 44 сільські ради близькі під містом, де є, мають заправки, то вони жити можуть. Ті, які не мають заправок, жити не можуть. Вони не мають фінансування взагалі. Ну, держава, ми зараз, районна рада виділила дотацію, наприклад, на 20 сіл, а остальні десь, ті кошти, якби мали бути, наприклад, на проєктну документацію. Не маючи проєктної документації, не маєш права бути в якомусь проєкті. Будь-який проєкт, європейський, обласний, районний, обласний, вони потребують 10% свого вкладу. Сьогодні всі громади приречені на загибель, тому що вони розвитку не будуть мати. Захоче Володимир Миколаївич, з його поваги, ну, сьогодні звертається, як він дбають про район, значить він буде вправити. Він захоче, може дати, депутати захочуть, може дати, можуть не дати. І цих 10%, якщо немає, значить сьогодні 2 мільйони чи 1,5 мільйони, які мають зайти, наприклад, можуть пропасти. Якщо є такі громади, які щось, наприклад, в мене сьогодні під загрозою є 5 проєктів всеукраїнських. Я якраз хотіла запитати, наскількома, якими проєктами ви працюєте? Бо я бачу, ви настільки активна сільська громада, що ви кожного року берете участь в конкурсах і виграєте, і постійно пишуться проєкти у вас. Ми переможцями зависли 3 проєкти, 4 проєкти зависли всеукраїнського конкурсу. Один з них зреалізований, але 100 тисяч держава не дофінансувала свою частку. І фонд, я не можу, правда, зрозуміти сьогодні державу, повірте, це десь я буду критично ставитися, де є позитиви, де є негативи, але не може бути так, щоб ліквідувала саме демократична влада, ліквідувала фонд сприяння місцевого самоврядування при президенті, який був в Україні. І всі ці проєкти, які були виграні, вони фактично зависли. Один в мене, я кажу, кредиторка, це брикетна лінія, яка сьогодні мала працювати на комунальну сферу першу чергу, на школи, на садики, але, на жаль, вона висить 3 роки, отак, десь, знаєте, не можу достукатися до обласної ради, до районної ради, тому що ці кошти, якби, ну, 100 тисяч дуже багато. Але ми би запустили цю лінію, якби, наприклад, вже би вона запрацювала, хоча вже сьогодні виросли знову кошти, тому що вже змінилися умови підключення електроенергії, вже треба 150 тисяч, 120 тисяч на електроенергію. Але все одно це 200 тисяч, коли завтра буде економія, мільйони. Не 1 мільйон, це вартує, і сьогодні ми кроку назад від цього не маємо поступитися. Так, ми затягнемо, все одно він зреалізується, цей проєкт. Чи Лущак зреалізує, чи Василь, чи якийсь там другий, але все одно він буде зреалізований, все одно воно дійде. Ну, тернистими шляхами, але воно буде дорожче. Ми маємо сьогодні у всеукраїнському конкурсі 3 проєкти. Один з них не тільки ми маємо, подавач сільська рада, один з них такий досить актуальний є проєкт, він десь переплітається з проєктом районної ради, яка подала, районна рада теж виграла, роздільне збирання сміття. І наш проєкт те, що ми теж хочемо десь тут в екологічному напрямку працювати. 9 сільських рад з нам є партнерами. Це, я не буду називати, ну, сусідні села всі партнерами. І ми кажемо, що ми готові забрати, наприклад, з вулиці пластикову пляшку, яка сьогодні є шкідлива для нас, на виробництво полімерної черепиці. І такий проєкт ми виграли. Далі ми показали, що нам потрібно, наприклад, є проблема з склом, склобоєм, ми теж потрібно його забрати і випустити в ресурс,
І для того, щоб ще громада, навіть чи не громада, а комунальна служба. І це муніципальний такий проєкт, який розігрувався один рік у 2013 році. І ми його переможці, це почти мільйон гривень на той час було. До мільйона там ще обладнання має бути. На жаль, ну, це приємно ставати переможцем конкурсу. От як ви відчуваєте? Ви ні, воно не... приємно, так? Розумієте. Ну, це ніхто тебе не заставив. Це ідею, коли людина шукає ідею і ця ідея зреалізовується, це, напевно, саме приємне, що буває. Єдина ситуація, потім оце ходіння по муках. Є кошти, нема, але дякувати Богу, пішли платежі вже. От дякувати Богу, пішли платежі. Ще би єдина позиція, ну не буду я сьогодні бути телебачення, не буду вникати, позиція державницька будь-якого від сільського голови, до районної ради, до обласної ради, позиція державницька, державницька позиція підходу до інтересів району, територіальної громади. А не особистісна така, знаєте? Ну, оце єдине, я кажу, то я скромненько так обходжу, але моє питання, наприклад, ми мали би як маленька сім'я об'єднатися жити спільно і вирішувати питання. Ви, власне, вірите, що це реформування, воно дасть старт? Я вірю, тому що навіть от по болгарському прикладу. Бо говориться багато поки вірю, що. От по болгарському прикладу. Вони, болгари, не віддають землі вже є територіальні, немає такого питання в приватну власність. Громади, земля територіальної громади, вони навіть дають, заходить інвестор, тоді громада стає співзасновником бізнесу. 25% має село, користь якусь. Село, наприклад, мерія Правекс, зайшов інвестор сучасним, бейсбольні поля, і громада є партнером цього бізнесу. 25% бізнесу йде якраз територіальній громаді на користь. Ну, на жаль, у нас запущений зовсім інший механізм, буде важко повертати, якщо земля вже є у нас... приватній власності, і повертати громадам. Ну, але ще є десь землі. Якісь територіальні... Ні, ніхто не каже повертати приватну власність, але питання територіальних... Якщо є територіальні громади, оце є своє земля, чому територіальна громада не може мати власні надходжень десь? Є для цього, створюються комунальні служби. У нас це сьогодні є, але, на жаль, ми чомусь не комунальні або замовлень не мають, або не працюють, або працюють приватні фірми в будь-якій сфері. Ну, я на своєму прикладі бачу, як в мене комунальна працює. Так важко. Так важко на рівні законодавства. На рівні європейському, в Польщі, наприклад, ті, хто займається цим напрямком, держава сприяє, робить коридор зелений, дає дотацію, хто забирає пляшку, сміття, те. У нас наоборот, у нас стараються, людина здала 100 гривень за вивозку за сміття, 40 гривень пішло в бюджет державний на відшкодування всіх різних, вибачте за слово. І тому тут дуже болюче питання, але зворотнього шляху ми не маємо, ми зобов'язані мудро об'єднатися, ми зобов'язані не так, щоб нас насильно поженили, ми повинні женитися, як женяться з любові, то й шлюб триває довго. Що нам насадять насильно, воно не дуже ми мали би об'єднати ті громади за принципами територіальні, десь там, по розташуванню. Ми мали би поєднати ті громади, де десь вже є, склалися співпраця, відносини. Ми мали би поєднати ті громади не так, як хто бачить Київ. Ми мали б об'єднати, але дійсно потрібно об'єднувати територіальні громади. Але робити це не болі, не робити з цього проблему. Ніхто село знищувати не збирається, настільки відомо. Але мало би бути механізм, як на мою думку. Об'єднали, наприклад, два села. Старі Лисеці ще там. І показали модель. От, будь ласка, ці два села стабілізаційного фонду Мінрегіонбуду, так які сьогодні є, дали на дорогу 10 мільйонів, на інфраструктуру, наприклад, 3 мільйони. І ми, держава, бачила би систему, на по якій йти. На сьогодні маємо те, що маємо, будемо пробувати спільними зусиллями, але лишилося не так вже, не бачите, я думаю, що тих 4 місяці чи 5 так швидко пройде зміна в законодавстві і зміна в конституційних перетвореннях наших. Я думаю, що ми будемо бачити результати, які будуть. Ми сьогодні з гостем нашої студії, сільським головою Старого Листа Анатолієм Лущиком, говорили про відродження села, про місцеве самоврядування, про реформування. Ну що ж, будемо бачити, як всі ці ідеї будуть впроваджуватися в нашій державі. Я бажаю плідної роботи, тому що на прикладі вашого села ми можемо побачити, як діє, працює місцеве самоврядування, і ті проекти, які ви повигравали, міжнародні, європейські, свідчать про те, що Старий Лисець уже прагне давно жити і працювати
по-європейськи. Правда, не завжди це вдається, не тому, що неможливо, не хочуть жити, а тому, що є багато таких перепонів, які не дають це робити. Будемо сподіватися, що гостей ви приймете в Старому Листі на черговому семінарі. Гарно, у вас є що показати. Дякую за те, що прийшли, розповіли нам про своє бачення на цю проблему. Я вас запрошую теж на цей семінар. Дякую. Вже буде чітко вже по термінах буде сказано. До побачення. Щиро дякую.